вітання. Це четвер, це тема дня, і в студії для вас працюю я, Іванка Федів. Попередити грип. Що з вакциною? Така тема дня сьогодні. У нас прямий ефір і телефон прямого ефіру 298-71-91. Також у нас пряма трансляція у соціальній мережі Facebook на сторінці UA Львів, де ви можете ставити свої запитання нашим гостям. Я обов'язково їх озвучу. В нашій студії гість – це Оксана Пушкарьова, експерт з епідеміології Департаменту охорони здоров'я. Пані Оксано, вітаю вас. Так, тож розпочнемо так з тої теми, яку я анонсувала, і ми будемо про неї говорити сьогодні впродовж ефіру. Епідемія грипу в Україні 2018. Чи вже є якісь прогнози? Ну, прогнози кожного року створюються, що ми чекаємо підвищення захворюваність на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції, саме починаючи з кінця жовтня і впродовж цієї зими. Однак, що ми маємо боятися? Це ми маємо боятися вірусів грипу, які дають ускладнення. І саме оцього треба боятися і оберегтися від цих штамів грипу. Чи можна взагалі попередити епідемію? Бо зазвичай так взимку там епідемія, підвищення під порогу, зниження. Чи можна це попередити і як? Ну, взагалі, от я дуже це підвищення. Люди дуже цікавляться, чи вже підвищений підпоріг, чи не перевищений, чи карантин вже ввели в школах, не ввели в школах. Ну, це більше є для спеціалістів, для медиків, для того, щоб знати, як поводитися, ну ніби як лікувати, як оберігати, як що рекомендувати людям. Кожна особа має себе знати, що вона має себе особисто захистити, а захистити від грипу не то, що від грипу, а від його ускладнень. Може тільки вакцинації. І саме вакцинацію, якщо ми провакцинуємо себе і своїх рідних, ми зможемо уберегтись від того, що захворюваність буде фактично на низьких показниках, і ми обережемося фактично від високих показників захворювання, в тому числі від епідемії. Яка вакцина зараз є на Львівщині в наявності? На Львівщину в аптечній мережі зайшла дві вакцини. Це є GC-Flu корейського виробництва і VaxiGrip французького виробництва. Вони захищають від штамів грипу таких, які ті штами можуть давати ускладнення. Тому варто вакцинуватися особам, які є старше 65 років, вагітні, що як би це дивно не звучало, але саме вагітні найбільш уразливою групою населення. Це є особи також, які мають хронічні захворювання, бо саме грип може дати ускладнення і їхні хронічні захворювання, тобто серцево-судинні, люди, які мають ниркову патологію, можуть спровокувати загострення, в тому числі можуть призвести до смерті. Маємо відеосюжет моєї колеги Олени Данило, пропоную його переглянути. Мирослава Метелько прийшла до лікаря за рецептом, аби придбати вакцину. Жінка другий рік поспіль робить щеплення від грипу. Бо я взагалі-то минулого року щепилася, цього року також вирішила закупити собі і прищепитися від грипу. І своїх родичів. Я цілу зиму не хворіла. Я от прийшла до Галини Михайлівни, щоб вона мені виписала рецепт, щоб я прийшла, придбала. Лікар-інфекціоніст першої міської поліклініки Галина Бойчук каже, за день це вже друга пацієнтка, яка хоче зробити щеплення від грипу. Усім виписує рецепт та видає сумку для охолодження. І ми з керовими виписуємо рецепт. Згідно того рецепту аптека видає, ми даємо холодовий елемент, сумку з холодовим елементом, бо без цього аптека не відпустить вакцину. Приносимо вакцину, чек обов'язково повинен бути, ми цей чек підклеїмо в карточку. На чеку має бути час, коли людина придбала препарат. Без холодильника вакцина може перебувати до 2 годин, розповідає фармацевт Неля Бик. В аптеці, де працює жінка, вакцини від грипу закупили тиждень тому. Ми закупили 200 вакцин і за тиждень у нас фактично 200 вакцин. Значить, ми відпустили 200 вакцин корейських і от вчора отримали 50 фактично французьких і теж за один день вона в нас вся пішла. Що в нас звертаються ті люди, які вакцинувалися в минулих роках, що вони вже побачили, що дійсно вакцинація – це ефективний спосіб для запобігання захворювання грипу, і приходять, і цього року теж вакцинуються. Імунітет до грипу виробляється упродовж 2 тижнів, каже завідувач відділом епіднагляду обласного центру Міністерства охорони здоров'я Наталія Лозинська. Тому найкраще вакцинуватися
вакцинуватися завчасно. Вакцина від грипу – це єдиний захід профілактики, що може себе уберегти від даного захворювання. Якщо навіть буде перебіг захворювання, то він буде в більш легкій формі, не буде ускладнень, чого ми боїмося при епідемії грипу. Вересень-жовтень – передепідемічний сезон. Станом на цього року вакцина поступила вчасно. За інформацією лабораторного центру, цьогоріч в Україні очікують 3 нові штами грипу. Олена Данило, Анатолій Кричук та Роман Гудь. Тема дня. Попередити грип, що з вакциною, про це говоримо сьогодні у темі дня, нагадую, що ми у прямому ефірі. І телефон прямого ефіру ви бачите на екрані 298-71-91. Пані Оксано, продовжимо розмову. Ми під час відеосюжету навіть говорили, що зараз гарний період для вакцинації, так? Так, це самий фактично сприятливий період. Ми ще не маємо випадків грипу на сьогоднішній день в Львівській області. І щоб його попередити, ми можемо провакцинуватися. Протягом 14 днів ми будемо мати готові антитіла. І коли вже фактично будуть випадки грипу, ми будемо захищені від цих штамів грипу. Але суто від цих штамів грипу. Дуже багато є міфів на рахунок того, я минулого року вакцинувався, але я все ж таки захворів. Тому кожен має пам'ятати, що ви себе захищаєте від ускладнень, які дають оці саме штами грипу, які Всесвітня організація охорони здоров'я говорить, що будуть саме циркулювати ці штами, і тому ми захищаємо себе від ускладнень. І якщо ми навіть захворіли, ми могли захворіти на інший тип вірусу, і так само мати гостру респіраторну вірусну інфекцію, але ми не будемо мати таких важких ускладнень, які були в осіб, які, наприклад, багато було смертельних випадків, і жодного не було з них вакцинованого. Які ускладнення несе грип? Якими вони можуть є? Бути різні. Може бути пневмонія, може бути ниркова недостатність, може бути енцефаліт. Тобто різних багато, тобто уражаються всі органи. Тому сказати, що саме або багато йде загострення серцево-судинних захворювань, особливо в осіб, які хронічно хворі. Дуже часто мають ускладнення це дітки. Тому дітей важливо вакцинувати в першу чергу. 6 місяців дітей також вакцинують. Бо до 6 місяців, якщо мама вагітна була вакцинована, то вона фактично до 6 місяців свої антитіла передає дитині, а 6-місячного віку бажано дитину вакцинувати. Як правильно підготуватись людині до вакцинації? Чи потрібно пройти якесь обстеження? Ну, перед кожною вакцинацією має бути обов'язкова консультація лікаря, без того вам вакцинацію не проведуть. І лікар визначає, чи ви є здоровий, нездоровий. А якщо фактично ви збираєтесь вакцинуватися, то просто якщо ви відчуваєте, що ви є здоровий, не маєте загострення якоїсь респіраторної вірусної інфекції або загострення якоїсь хронічної хвороби, то фактично можете провакцинуватися проти грипу. В наявності, як ми бачили до сюжеті мої колеги, є вакцини корейського виробника і французького. Чи різняться вони у якості? Якість що та ефективна, що друга ефективна. Просто ще французька вакцина, вона має ще один 4-й штам грипу. Вона називається тому ваксі-грип тетра. Вона має ще один штам грипу, який додатково ніби захищає ще від одного штаму. Але вакцина ваксі-грип, тому вона буде дорожча на ринку. Так? А GC-Flu, вона має тільки 3 штами, які є фактично Всесвітньою організацією охорони здоров'я рекомендовані. І ще одне, що французька вакцина в інструкції говорить, що її можна вакцинувати з 3 років. GC-Flu можна вакцинувати 6 місяців. Пані Оксано, чи є відсоток вакцин від грипу, які забезпечує держава? Так, як людина може прийти там у поліклініку до свого сімейного лікаря і вакцинуватись безкоштовно? Чи це лише платні вакцини? На жаль, ця вакцина є рекомендована. Держава забезпечує тільки захист від 10 інфекцій і дає нам безкоштовну вакцинацію щодо цих інфекцій. Грип – це є рекомендована вакцина, і ми зможемо її придбати або за свої власні кошти, або
дуже часто підприємства закуповують цю вакцину для своїх працівників, для того, щоб себе захистити. Так само минулого року багато IT-компаній закупило вакцину для своїх працівників, для того, тому що втрати працездатності, якщо ти не захворів, набагато їм вище, тобто економічно. Все прораховується в економічній ефективності. Люба вакцинація, чи це є грип, чи це є кашлюк, дифтерія, правець, тобто прораховують все за кордон, ну, в тому числі в інших країнах, економічну ефективність. Що легше, вакцинувати чи лікувати? І набагато легше є вакцинувати і дешевше, тобто дешевше. Чи достатньо навіть цієї вакцини, щоб її придбати? Вакцина закуповується в Україні прораховується попит минулого року. І якщо цього року цей попит ніби перевищить, на другий рік ми будемо мати більшу кількість. На сьогоднішній день її достатній кількості. Якщо в нас і буде бажання надальше вакцинуватися, тобто аптеки будуть її закупляти в більшій кількості. Зазвичай після вакцини так є термін дії цієї вакцини в організмі. Я не знаю, як це правильно з медичної точки зору називається. Імунітет, вироблений імунітет, так? Скільки часу триває цей імунітет після вакцинації? Він буде діяти протягом епідсезону. Тобто епідсезон у нас є 18-19 рік, і він буде діяти протягом епідсезону. Щодо наступний рік, в березні, Всесвітня організація охорони здоров'я вивчає, які будуть циркулювати віруси, штами грипу на наступний рік, і вони починають вироблення вакцини, тобто виробники починають виробляти нову вакцину, вона проходить всі, скажімо так, перевірки, і фактично наступний рік ми будемо мати знову в жовтні наступну вакцину з іншими штамами грипу. Із досвіду вашої роботи, чи були ускладнення від вакцини на грип після вакцинації попередніх років? Жодного ускладнення на вакцину грип ми не реєстрували. В області, Львівській області не було. Фактично це всі ускладнення. Люба несприятлива подія після імунізації фіксується. Не тільки щодо вакцини проти грипу, а любої вакцини фіксується. І взагалі до грипу взагалі не було жодного ускладнення на цю вакцину. Може бути місцева реакція у вигляді почервоніння, яка проходить протягом доби, фактично це не рахується ускладнення. От в попередніх відповідях ви розповідали, що роботодавці закупляють, так, вакцини для підприємств. Дуже часто. Чи має право і чи може працівник відмовитись від такої вакцини, щоб його не вакцинували? Звичайно, може. Звичайно, це не є обов'язкова вакцинація, але є на кожному підприємстві є свої правила, і ти підписуєш якусь посадову інструкцію. Не можу гарантувати, що ви не підписали посадову інструкцію, що ти зобов'язаний захищати себе від певних інфекційних захворювань. Тоді роботодавець має інші важелі впливу. Фактично, за кордоном це діє, в нас не знаю. Які категорії населення не можна, категорії пацієнтів не можна вакцинуватися? Є один протипоказ серйозний, так? Це є алергічна реакція на курячий білок. Але це, можна сказати так, ми всі вживаємо хліб, так? І там є білок. Там є яйця, там є білок. Тому, щоб мати алергію на курячий білок, в моєму житті не зустрічалися, і я спілкувалася з педіатрами, так само не зустрічалися, щоб саме була оця явна алергія на курячий білок. Багато людей говорять про ці штами грипу, так? Навіть не розуміючи, що це таке. Що це такі ті штами грипу, про які всі так говорять? Це важливо суто для вироблення вакцини. Які будуть штами грипу циркулювати, це важливо тільки для виробника вакцини, щоб вакцина була ефективна. Які будуть найбільше циркулювати і штами грипу, і для простої людини важливо тільки себе захистити, щоб не було ускладнення. Тому що немає значення, чи ми захворіємо одним штамом, чи другим штамом. Нам головне, щоб в нас не було ускладнення. Щоб наші, або якщо ми навіть захворіли, щоб ми могли
наші близькі, які мають хронічні захворювання, які або дехто, хто не може вакцинуватися в даний період, має якісь загострення. Якщо ти маєш загострення якогось хронічного захворювання, ти не встиг провакцинуватися. Тому ми маємо захистити своїх навколишніх. Тобто, якщо ми вакцинуємося, ми захищаємо не тільки себе. Жива вакцина, не жива вакцина, якщо йдеться зараз про ці два типи вакцин, які у нас є на ринку. Якого саме типу ця вакцина і чим різниця жива, не жива вакцина? Ну, ця вакцина є не жива. Що Джісі Флю, що ваксігрип – це є не жива вакцина. Вона не створює там небезпеки. Наприклад, вакцина проти кору, краснухепаротиту, те, що є зараз на ринку, так, і в нас є обов'язково, це є жива вакцина. Так? Вона може дати якусь більшу реакцію. Ми говорили про те, що там, наприклад, восьмий день може бути легенька висипка, що всі дуже бояться, але більшого там, наприклад, нічого не проявляється, але це того і так бояться, то фактично тут ускладнень і ніяких випадків щодо, ніби що після вакцини будуть якісь прояви вірусної інфекції, немає. Тому що це є нежива вакцина, вона не може викликати захворювання. Пані Оксано, за скільки часу після з моменту вакцинації виробляється імунітет? Ну, потрібно 14 днів, щоб достатньо виробився імунітет. І бажано в тих 14 днів, якщо ми провакцинувалися, не відвідувати людних приміщень, фактично, там, де є багато, може бути скупчення населення, старатися. Взагалі, кожна особа, якщо почуває себе хворою, вона бажано, щоб вона не заражала інших, а фактично перебувала вдома або в приміщенні, де є немає інших, для того, щоб не розповсюдити інфекцію. Чи це є грип, чи це є вірусна люба інфекція, ГРВІ, як буде зараз у нас в зимовий період. Ми маємо пам'ятати. Пам'ятати етикет кашлю. Ми маємо кашляти в рукав. Отак. Бо тому що якщо ми будемо кашляти в долоню, ми потім цією долоною переносимо вірус. Далі, і фактично ми створюємо розповсюдження вірусу в навколишньому середовищі. Що має пам'ятати особа здорова? Здорова особа має пам'ятати, що дуже простий спосіб – це є, якщо в нас є антисептики, ми всі дуже любимо носити тепер дуже часто антисептики спиртові, але спиртові. Часто протирати руки спиртовим антисептиком. Наприклад, кожні півгодини ви вийшли з трамваю, маршрутки, протерли на роботі так само, бо тому що саме вірус грипу розповсюджується в нас, ми його розповсюджуємо за допомогою наших рук. І ми руками його заносимо на слизову оболонку. Ми можемо потерти око, почухати ніс, і фактично ми цей вірус грипу суміє його приносимо, навіть якщо ми не спілкуємося напряму з хворим. Бо дуже часто кажуть, ми не знаємо, звідки ми його взяли. Ми його фактично самі собі його... Коли очікують епідеміологи перший спалах такий захворюваності? Захворюваність буде, підвищення рівень захворюваності буде якраз кінець жовтня, початок листопада, почнеться, як завжди, збільшені випадки захворювання. Але ми за випадки захворювання гострої респіраторної вірусної інфекції, але фактично самі ми можемо це попередити. Навіть гострі респіраторні вірусні інфекції. Якщо ми будемо правильно кашляти, якщо ми будемо звертати іншим на роботі, ви хворі, прошу підійти додому. Тобто не будемо пробивати в приміщенні одному з хворим. Якщо ми будемо провітрювати приміщення, якщо ми будемо фактично мати руки в чистоті. Це дуже банально, але як би то не ці руки – це дуже ефективний спосіб захисту від гострих респіраторних вірусних інфекцій, в тому числі. Народні методи профілактики. Як ставитись до них? І чи доцільні вони, і чи дієві? Вони вас не захистять від вірусу грипу. Тобто вони, можливо, вам підвищують опірність організму, фактично так, але вони вас не захистять
від ускладнень, від грипу, від того, що він вас, ну ніби, що ви можете його фактично підчепити. Тобто, якщо він є біля вас близько, то ні часник, фактично ні калина вам не поможуть. Пані Оксано, осінь – це лише пора, не лише вакцинації від грипу, так? Це пора взагалі вакцинації. Чи можна водночас вакцинуватись від грипу і, скажімо, там від правця і дифтерії, для прикладу? Так, можна вводити ці дві вакцини одночасно. Хочу ще наголосити, що в нас пройшло 10 років від такої масової вакцинації дорослих проти дифтерії, правця. І зараз наш імунітет в більшості осіб, особливо дорослих, знизився. І для того, щоб себе захистити, ми мусимо зараз зробити ревакцинацію. Тобто кожні 10 років ревакцинуються проти дифтерії, правця. І ви можете одночасно вакцинувати себе проти грипу і проти дифтерії правця. Скажіть, чи є вакцини у наявності в даному випадку? Так, від дифтерії правця, це вакцина Бустрикс називається, чи це просто вид вакцини? Дивіться, в нас держава забезпечила нас вакциною проти дифтерії правця. Вона вакцина є звичайно індійського виробництва, але нею вакцинуються, тобто вона не має ніяких несприятливих подій після імунізації. І нею вакциновано дуже багато дорослих на сьогоднішній день, і медичні заклади всі якраз пройшли 10 років, і активно всі медики провакциновані. Вона є в кожній поліклініці і забезпечується безкоштовно. Вакцину Бустрикс, якщо ви говорите, це є бельгійського виробництва, вона має захист не тільки від кашлюка, не тільки від правця і дифтерії, вона має захист від кашлюка. Тобто нею можна вакцинуватися, однак вона є тільки на приватному ринку. Як дорослій людині знати, чи коли їй варто проходити ревакцинацію? Ну, звичайно, вона має звернутися до сімейного лікаря, подивитися свій статус вакцинації, в кожного, звичайно, є карта щеплень. Ну, але можу вам сказати, що дорослі здебільшого, майже всі вакциновані 10 років тому, коли в нас масово вакцинувалися. І хочу сказати, що дифтерію, яка була в 90-х роках, ми її тоді подолали протягом 3 років. Якщо вона до нас прийде тепер, то навряд чи ми її подолаємо протягом 3 років. Так само, як ми пропонували вакцинуватися проти корі, коли була захворюваність на кір ще в Румунії. Ми пропонували всіх дітей провакцинувати, передивіться свої карти щеплень. Хто навіть записаний має вакцинацію, прошу, пройдіть цю вакцинацію. На жаль, ми не змогли досягнути високого показника вакцинації тоді, і ми тепер маємо оці спалахи кору, що є, і навіть показники вакцинації, які є на сьогоднішній день, не можуть нам зупинити це захворювання, це розповсюдження цієї інфекції. Але вакцинація допомогла нам зменшити кількість смертельних випадків. Бо смертельні випадки, які зареєстровані, це є діти, які не мали зовсім вакцинації. І це фактично дуже тішить. І я вважаю, що якщо я вакцинований проти корі, але я захворів. Так, ви захворіли на кір, але ви перенесли його в легкій формі. Слава Богу, що у вас не було такого ускладнення, як енцефаліт або інших ускладнень таких, найгірше це є смерть. Тому ми маємо ставити пріоритети. Пріоритети, що ми хочемо. Кожна мама має свою думку, звичайно, але весь світ поборов, наприклад, випадки кори в Америці, є на одиничні випадки. Так? Вони побороли цю інфекцію, і в них тільки є завізні випадки. В інших країнах так само. Побороли і випадки і правця, і дифтерії. А в нас чомусь ми думаємо, що до українців створюється якийсь, що ми якби над нами експеримент, і тому кожен створюємо міф на міфові. І дуже тяжко побороти фактично ці інфекції, такі, наприклад, правець у дітей. Це є нонсенс.
А він нас є. Тема сьогоднішнього дня, так наостанок, попередити грип, що з вакциною? Вакцина є, її можна придбати, так? Так, її можна придбати в аптечній мережі. Звичайно, пересічний громадянин звертається до медичного працівника, його оглядають, дає рецепт на придбання вакцини, він йде в аптеку, купує цю вакцину, здебільшого воно є в аптеках при медичних закладах, що зможе особі фактично унеможливої далеке транспортування цієї вакцини, видається чек, звичайно, де вказується година придбання, і медсестра в медичному закладі, перевіряючи, ця вакцина довго фактично транспортувалася до кабінету щеплень чи ні, і вводить цю вакцину. Дякую вам за розмову. Це була тема дня. О 20:40 зустрічайте мого колегу Сергія Барашевського з новинами, а завтра у цей час на цьому ж каналі мого колегу Володимира Перерву. Теплого та спокійного вам вечора. Дякую.